Всім привіт! Сьогодні ми покажемо збірку зарядної станції для наших друзів. Здається, станція вийшла вдалою, отже ми вирішили поділитися з вами процесом її створення. Основою збірки виступлять 4 літій-залізофосфатні елементи кател, заявленою ємністю 302 Ампер-години, BMS G-Kong на 200 Ампер, інвертор з чистою синусоїдою на 1,5 кВт та 2 зарядки по 50 Ампер кожна. Все це буде розміщено в ящику візку фірми Кетер. Отже, починаємо! В цьому проєкті було вирішено використати ящик для інструментів, а так як фінальна вага становитиме біля 40 кг, він обов'язково має бути з колесами. У нас доступні кілька варіантів таких ящиків від Milwaukee, DeWalt, Kubrick. Кожен має свої переваги та недоліки. Але ми обираємо ізраїльський Кетер. Середній за розмірами, з найкомпактнішою ручкою, бездоганний по матеріалам та якістю виконання. Товщина стінки 5 мм робить його геометрію стабільною, а для нашої збірки це важливо. Також він єдиний з-поміж інших має зйомну кришку. Зверніть увагу на деякі ребра жорсткості. Вони чудово підійдуть для фіксації дна збірки. Основою збірки виступлять 4 літій-залізофосфатних елементи кател, заявленою ємністю 302 Ампер-години. BMS G-Kong на 200 Ампер, всім відомий інвертор на 1,5 кВт з AliExpress, 2 зарядки по 50 Ампер кожна, блок запобіжників, термореле, 120 комп'ютерні кулери, різнокольорові проводи, ще різнокольорові дроти і різнокольорові кабелі, шпильки M6, панелі управління і сито для комбайна. Для побудови зарядної станції робимо каркас, який складається з дна і верхньої панелі з МДФ 19 мм та двох фанерних боковин товщиною 15 мм. Матеріали бралися з залишків, що лежать у гаражі. МДФ набагато легше обробляється, ніж фанера. На дні робимо рівні пропили для ребер жорсткості. Ну або не зовсім рівні. Боковини будуть стягуватись за допомогою різьбових шпильок M6. Що цікаво, шпилька довжиною 2 метри ідеально ріжеться без залишків на 6 потрібних відрізків. Виставляємо на рівну поверхню всі елементи. Дивимось, де буде головний мінус. Нам потрібно ось тут. Прокладаємо ізолятором між чарунками. У нас традиційно це електротехнічний картон з гаражних запасів. Між фанерою та зовнішніми поверхнями збірки теж прокладемо. Гірше не буде. 5 шпилюк мають ізоляцію з гофри, 6-та гола-голісінька. В неї буде впиратися інвертор, який розміщений на основі з алюмінієвого профіля 10×10. Стягуємо з рівномірним невеликим зусиллям, хрест-нахрест, як клапанну кришку в двигуні. Для досягнення необхідних 300 кг сили достатнім є момент трошки більше 1 ньютонометра. Встановимо на місце БМС і не забуваємо про вентиляційний зазор. Покладемо перемички та одразу накинемо балансувальні дроти. Детально про це ми розповідали в попередніх відео. Для затягування використовуємо звичайні, а не гроверні гайки та шайби. Так накінечники не крутяться. Я закручую з моментом 6 ньютонометрів. Це достатньо для хорошого і холодного контакту. Щоб оце все не замкнуло, накриємо ось таким ізолятором. Тут ми використаємо дві довгих 50-амперних зарядки на основі бувших у використанні серверних блоків з AliExpress. В попередніх відео ми детально розглядали їх, вони тихі і прекрасно вписуються в наші габарити.
Довелося трошки їх модифікувати для того, щоб перенести плати стабілізації та потенціометри на панель управління. Це просте продовження шести проводів, якими спілкувалася китайська біла коробочка з самим блоком, та встановлення додаткового 12-пінового роз'єму на них. Також вкоротили силові кабелі до мінімальної довжини, замінили крокодили на надійні кільцеві наконечники. Можна замінити кабелі з цих 10 АВГ на щось надійніше, але краще їх не відпаювати, тому що, повірте мені на слово, потім припаяти їх на місце ще та проблемка. Встановлюємо зарядки на місце. Фіксуємо. Тепер все готово для прокладання кабелів, дротів та проводів. Ми вдячні коментаторам за роз'яснення різниці між ними. На БМС вирішили підводити двома дротами, та контакт буде надійніший. А також не варто забувати, що ми розраховуємо на 1,5 кВт потужності, а це струм до 120 ампер. Всякий електричний ланцюг бажано захищати запобіжниками. В інверторі є свої, а ось всі виходи будуть захищені через такий блок. 60 ампер на гвинтові клеми, 15 на прикурювач та 5 на блок вентиляторів. Ось тут іще один запасний. Це у нас підходить загальний плюс, це у нас підходить загальний мінус. Це всім відомий і досить добре себе зарекомендувавший китайський інвертор з чистим синусом на 1500 Вт. Китайці не були б китайцями, якби не написали 3000, а ми не були б собою, якби його не розкидали. Три з чотирьох панелей тут зайві. Вольтметр нам не потрібен. Вимикач та розетку ми замінили та перенесли на панель управління. Дроти прикрутимо напряму, без цих гвинтових клем, а їх застосуємо на корпусі ящика. Це завиваюче непорозуміння замінимо на 120-й комп'ютерний кульок. Інвертор його запускає без проблем, ніякого зворотнього зв'язку, на відміну від більш інтелектуальних вентиляторів в зарядках, тут немає. Отже, знімаючи кришку, ми можемо побачити дві ось таких кнопки. Зайвий раз натискати їх не потрібно, тому що ви можете мати проблеми. Ця кнопка відповідає за зміну частоти з 50 на 60 Гц. Ця відповідає за зміну вхідної напруги 12-24 вольта і так далі. Але елементна база розрахована на 12 вольт, тому якщо ви тут понатискуєте, у вас просто не буде нормально працювати. Це у нас загальна плюсова клема. Тож це приходить загальний плюс від акумулятора. От. Тут же ж під'єднується плюс від зарядок. І це уходить на інвертор. Мінус від зарядок. Мінус через БМС від батареї. Все це. І це уходить на інвертор. От. І тут же там, де інвертор, ми прикрутили загальний мінус, який йде на блок запобіжників. Важливий нюанс. Перед комутацією зарядних кабелів нам необхідно виставити зарядну напругу. Це треба зробити саме до приєднання до батареї, на холосту. Так як батарея буде у друзів, які не зовсім розбираються в кривих заряду ліферів, і щоб ми спали спокійно, БМС обмежимо заряд 3,6 вольтами. А зарядку виставимо відповідно на 14,4. Все виставляємо за допомогою мультиметра. Не покладаємося на показники вольтметра зарядки.
Ми маємо відносно замкнений простір, в якому розміщуються прибори, які гріються, особливо зарядки та інвертор. Тому потрібен термоменеджмент нашої збірки. Як я казав, інвертор буде охолоджуватися 120-тим кульком, заживленим від штатного роз'єму на платі. Ще один, під'єднаний паралельно з вентилятором в верхній зарядці, малопотужний і обдуває район БМС при зарядці. Третій, такий самий, як на інверторі, стоїть над зарядними пристроями і якраз включається через термореле в разі підвищення температури в корпусі до 35 градусів. Це дає можливість збірці бути максимально тихою в спокої або при малих навантаженнях і в разі потреби ефективно продуватися. Останнім бастіоном захисту від перегріву є термодатчики БМС. Один на батареї, один на перемичці, третій біля мосфетів. Для зручності все управління та основні роз'єми розмістили на одній панелі в центрі. Вона виконана з фанери, трошки прийшлося попрацювати над нею, щоб розмістити все як слід. Отже, маємо патріотичні клавішні вимикачі для першої і другої зарядки та інвертора. В зарядках при підключенні до мережі постійно працюють кулери. Хоч і тихо, а не так, як в чорних 60-амперних, нам потрібна тиша, тому перериваємо мережевий вхід кожної. Це кнопка включення та виключення БМС. Це налаштування зарядного струму і багатооборотний резистор регулювання напруги, який я б навіть сюди не виносив, але конструктивно вони на одній платі. Тому не й буде. Більшість їх навіть тут не помітить. В звичайному режимі буде використовуватись один зарядний пристрій. Рекомендую струм до 40 А. За більшої потреби підключаємо другу зарядку. Струм виставляємо приблизно однаковий на обох. Максимальний зарядний струм – 80-90 ампер, що дозволить за потреби повністю зарядити збірку за 3,5 години. В цій збірці не буде роз'ємів типу Anderson чи XT90. Вони не потрібні друзям, для яких вона і збиралася. Зупинилися на універсальному прикурювачі на 15 ампер та розетці на верхній панелі, та гвинтових клемах на 60 ампер на задній стінці. Можна було б всі виходи вивести на корпус, але це такий собі захист від включення інвертора чи зарядок в закритому кришкою корпусі і перегріву. Кілька слів, як юзати нашу повербанку. Спочатку необхідно вімкнути БМС. Далі ми можемо вже користуватися DC-роз'ємами. Це роз'єм прикурювача на 12 В, куди ми можемо встановити будь-який підходящий USB-адаптер. Такий, наприклад, або штекер для живлення Wi-Fi роутера. Для того, щоб користуватися приладами на 220 В, необхідно вимкнути інвертор оцим жовтим вимикачем. Розетку повернули так, щоб штекер і провід нам не заважав. Для того, щоб заряджати акумулятор, спочатку треба під'єднатися до розетки. Далі вимкнути перемикач. Виставити потрібний зарядний струм. Так само вмикається друга зарядка. Якщо зарядний струм до 40 А, то рекомендуємо користуватися однією зарядкою. Якщо зарядний струм більше 40 А, то вмикаємо, під'єднуємо другу і зарядний струм ділимо порівну між першою і другою. Коли сині цифри амперметра покажуть нулі, це означатиме, що акумулятор повністю заряджений.
Інвертор і зарядки можуть працювати одночасно. Ба більше, якщо підібрати зарядний струм таким чином, щоб він був меншим від струму споживання, то можна використовувати зарядну станцію як джерело безперебійного живлення. Наприклад, холодильник в роботі споживає 12 ампер. З них 5 дає зарядка, а 7 – акумулятор. Коли холодильник вимкнеться, ці 5 ампер будуть поповнювати втрачений заряд. Не варто це робити на повністю зарядженому акумуляторі. Важливо знайти той баланс, коли заряд коливатиметься, скажімо, від 40 до 80%. Отже, сьогодні ми зібрали ось таку зарядну станцію – крафтова альтернатива EcoFlow чи Blue Yeti. Безпечна, надійна і, сподіваюсь, стильна. Згодні? Загальна ємність – 302 Ампер-години при умовних 12,8 вольтах або 3865 Вт-годин. Дві зарядки зарядять цього 40-кілограмового монстрика за 3,5 години. 1,5 кВт чисто синусоїдальної автономної електрики дозволять насолоджуватися благами цивілізації протягом досить тривалого часу. А на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте подобайки та пишіть коментарі. Підтримуйте український контент.